З буржниками у Донецькій області почали боротись так звані колектори. Адже жителі багатьох громад мають суттєву несплату за тепло. Борги населення та підготовку до нового опалювального сезону обговорювали на засіданні колегії Донецької ОДА. Детальніше – далі. Яким буде наступний опалювальний сезон для Донеччини? Про це говорили на колегії Донецької ОДА. Також підводили підсумки опалювального сезону, що минув, та будували плани на наступний. За словами Сергія Гончаренка, директора профільного департаменту, заборгованості теплокомуненерго перед Донецькоблгазом зараз немає. На цей час в нас також немає заборгованості, а на початок квітня в нас була переплата більше мільйона гривень. Що ж до боргів населення, середньообласний відсоток розрахунків – 75%. Наприклад, у Слов'янську станом на 1 квітня жителі розрахувалися на 75,4%. Заборгованість населення області за надані послуги з теплопостачання склала майже 2,5 мільярда гривень. Рівень розрахунків населення в першому кварталі 2021 року склав 75%. Як приклад, аналогічний період, перший квартал 2020 року – це 78%. Приріст заборгованості склав 394 мільйони гривень. Аби боротися з боргами, в теплокомуненерго створили так звану колекторську службу. Саме вона тепер веде боротьбу з боржниками. Завдяки цьому збільшилася кількість поквартирних обходів та звернень до судів. На період з минулого року на цей рік, 2021, майже вдвічі збільшена кількість звернень до судів та до виконавчої служби. І майже втричі збільшена кількість обходів. Тому ми побачили це вперше, результат від цієї роботи минулий рік. Фактично зараз ми бачимо відсоток збору коштів на майже кінець опалювального періоду. В середньому по підприємству ми в змозі довести і доводимо це на прикладі минулого року до 88-89% збір коштів, фактично дотягуючи, добираючи кошти у міжопалювальний період. З червня розпочнеться підготовка до наступного опалювального сезону. Аби підготовка була ефективнішою, на колегії вирішили створити робочу групу, яка буде моніторити підготовчі роботи. Окрім цього, на колегії розглянули програму «Освіта Донеччини». Серед іншого, в ній йдеться про реформування системи освіти. Воно має завершитися у 2027 році реформуванням старшої школи. Саме у цей рік у 10 клас перейдуть нинішні третікласники нової української школи. На сьогодні в Донецькій області 203 учня здобувають освіту за індивідуальною формою через відсутність класів. Тож заплановано створити ще 13 опорних освітніх закладів на території області.